шансі на світанку» – рубрика, яка дарує енергію та драйв. Ми починаємо запалювати, як тільки перші сонячні промені зігрівають наші тіла і душі. Перший стиль танцю, який вивчили, був граційний вок. Хореограф Анна Загреба. Просто кисть роботи. 5, 6, 7 ранвей. І раз, два, три, чотири. Шаг, поворот. 7, 8 І з лівої. 2, 3, 4 Шаг, поворот. 7, 8 Далі ми продовжили тему жіночності, але обрали вже більш енергійний стиль – джаз-фанк. Зібрали талановитих та сміливих дівчат і навчити їх та вас, глядачі, новому танцю. Цього разу показувала рухи хореограф Валерія Клименко. Подумали ми і про наших чоловіків, тому відзняли урок з брейк-дансу. Цього разу вдалося зібрати неймовірну кількість охочих, майже флешмоб. Тренер з брейк-дансу Максим Супрончук. Для вас є також випуски із сучасних танців. Наш хореограф Дар'я Гайдар навчить рухатися так, щоб не було соромно серед друзів. Та на цьому ми не зупинимося. Просто йдемо на зимові канікули. Як тільки сонечко пригріє, ми знову зберемося на вулицях Миколаєва і представимо вже нові танцювальні стилі.